Ростислав Путівленко вже не один місяць допомагає українській армії – одягом, обмундируванням, продовольством. Сьогодні ж разом із однодумцями відправляють у зону АТО вже другий броньований автомобіль. Це результат спільної співпраці. Це Старокостянтинівська фірма «Нарс», Асоціація стоматологів Хмельниччини і Українська католицька армія. Це вже другий автомобіль броньований, який ми відправляємо у зону АТО. Перероблений автомобіль. І більш, скажімо, удосконалені. Наші військові удосконали, і це вже є покращений варіант. Машини названі на честь дочок сім'ї Путівленків – Емілія та Еріка. Безумовно, покладаю надію, що ці дві машини, вони збережуть життя і здоров'я наших хлопців. Знаєте, як діти – це наше майбутнє, це робиться для майбутнього. Тому маємо таку надію, що вони допоможуть нашим хлопцям. Мені дуже приємно, що тато зробив машину з моїм ім'ям. Я сподіваюся, що вона збереже багато життів українських військових. Перша бронеластівка вже врятувала не одне життя українському солдатові. Не менші надії покладають і на Еріку, щоб не тільки броня оберігала бійців, а й Бог, отець Анатолій, освятив автомобіль. Маю надію, що це благословіння спричинить те, що всі повернуться живі, ніхто не буде уражений, і маємо надію, що все ж таки це Слово Боже дасть нам силу і надію, що ми робимо добру справу і святу справу. Така справа вимагає багато часу і коштів. Однак, кажуть благодійники, на це не зважають, адже зупинятися ще не час.